сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку і спорт. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобель. Я є священником Української греко-католицької церкви. Ви повинні розуміти, що не для кожної людини заняття в спортзалі може принести користь. Якщо людина має різноманітні захворювання і заборону від лікарів займатися якимось важчим видом спорту, який вимагає певних зусиль, звичайно, ми маємо цього уникати. Коли людина пережила інсульт, має певні серцеві захворювання чи тому подібне, людина, звичайно, має подбати найперше про саму себе і використовувати інші середники, знову ж, для відчуття тої радості і для отримання тих бонусів від спорту, використовуючи інші середники, окрім важких тренувань. В звичайному такому нашому житті, яке ми проживаємо, людина, яка займається спортом, вона має набагато більше шансів вижити в різних екстремальних ситуаціях. Наші м'язи є так само для нашого організму певним захисним бар'єром, який захищає наші внутрішні органи. Коли ми переживаємо ту чи іншу аварію, ту чи інший якийсь катаклізм, людина, яка є спортивна, вона має більше шансів для виживання. Коли є певний момент голодання, коли людина не може отримати потрібні інгредієнти для свого існування, організм спалює не тільки жир, але й спалює наші м'язи, використовується це як паливо для отримання енергії, для життя. Тому, звичайно, ми маємо примножувати наші м'язи і, звичайно, розуміти, що дуже важливо, щоб наш організм розвивався гармонійно. Я хочу показати вам вправу, яку також ми можемо робити вдома, але потрібно робити її безпечно, розімнувшись перед тим, розімнувши свої м'язи, розімнувши свій плечовий пояс, руки і, звичайно, порозтягатися. Коли ми кілька хвилин зробили таку розминку, ми можемо взяти трішки щось важче, гантелі, чи пляшки з водою, чи будь-яку важчу річ, яку ми можемо знайти в себе вдома. Бажано, щоб вони були одинакові ваги, і просто попіднімати перед собою, не горблячись, дивлячись вперед, не дивлячись вниз, можна дивитися вверх, стати перед зеркалом і зробити цю вправу, доки ми зможемо завершити свій підхід і відпочити 1-2 хвилини для того, щоб зробити її ще раз. Таких підходів ми можемо робити 3-4. Це прекрасна вправа, яка є такою базовою вправою для розвитку наших плечей. Це не означає, що ми відразу станемо дуже великі, для цього треба багато зусиль і занять, звичайно, з більшими вагами, з різноманітністю вправ, але ми, звичайно, можемо укріпити ці м'язи, стати сильнішими, стати впевненішими, і коли ми прийдемо до спортзалу, ми зможемо взяти більшу вагу, ми зможемо взяти інші знаряди, якими ми своє тіло будемо розвивати ще краще. Для чого це робити? Знову ж повторюю, тому що ми повинні прославляти Бога в тілах і душах наших, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!